Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску про таке. Брак місць для поховання. Барвінок переповнений, а проект нового кладовища завис. Боротьба з боржниками. Водоканал відключив воду жителям села Коритняни. Молимося за наших військових. 128-ма механізована бригада, яка у мирний час дислокується у Мукачеві, потрапила під обстріл бойовиків у Дебальцеві, що на Донеччині. За інформацією центральних ЗМІ, військових оточили і вони потребують допомоги. 21 канал зв'язався із бійцем, який брав участь у боях на Донеччині. Солдат сьогодні повернувся до Закарпаття із зони АТО у відпустку. Перебував у самому Дебальцеві. Щодо загиблих інформацію не підтвердив. Як власний головний військовий комісар області Іван Васильцюн повідомив, що поки нема жодної достовірної інформації про загиблих чи поранених закарпатських бійців. А про ситуацію там слухайте із перших вуст. Ну, бувало, що обстрілювали, ну, не настільки, як все описується новостям. Попадали, ну, не самих людей, ну, бувало, що біля техніки, ну, більше попадало, що далі від нас, далі. По городу багато чого летіло, все по городу. Більшість летіло по городу, самому Дебальцевому. Я дзвонив своєму старшині, сказав, що все нормально, все нормально. Тобто ситуація стабільна? Нас намагаються щось робити, ну, відбиваємо. Бракує місць для поховання. Ми неодноразово розповідали про проблему. Барвінок заповнений, а думки щодо облаштування нового цвинтаря розділилися. У 2013-му мерія витратила півмільйона на кошторис нового кладовища у районі пункту пропуску Ужгород біля словацького кордону. Та сьогодні чиновники говорять уже й про інші варіанти. Розширення цвинтаря в Барвінку у бік об'їзної дороги, а також просять кілька безгосподарних гектарів землі у Часлівцях. Тему продовжить Наталія. У департаменті міського господарства кажуть, розробляють два напрямки. Перший – розширення меж міського кладовища у Барвінку. Там є людські паї, і Ужгородська міська рада, міський голова проводить роботу з районною радою, з обласною щодо або обміну цих ділянок, або виділення коштів на викуп. Натомість Віктор Погорєлов слова свого підлеглого спростовує, мовляв, цей шлях дуже складний. Барвінок там, ви ж розумієте, що це роздані паї. Хоча є можливість десь вище сміттєзвалища знайти додатково до цього цвинтаря, десь до гектара землі. Є можливості, але треба узгодити все. Поки міські чиновники розбираються у планах і узгоджують дії, у Баранинській сільраді, котрій належать землі Барвінка, про можливе розширення кладовища не чули. Перший раз від вас чую таке, бо до нас, як до сільської ради, ніхто з міської ради не звертався по цьому приводу. З боку законодавства не передбачено, щоб на пайових землях, в тому числі і кладбище, розміщувати. Купувати, продавати пайові землі також не можна. Другий основний напрямок, що розробляє міськрада, зі слів виконувача обов'язків директора департаменту міського господарства, пошук землі під нове кладовище в іншому селі за 20 кілометрів від Ужгорода. Проводимо роботу в Часлівцях, там є державне підприємство «Еліта», великі, але воно підпорядковане Академії наук. Є земля, Ужгородською міською радою направлено лист до Академії наук з проханням виділення землі. У Часлівецькій сільраді теж кажуть, про відповідні запити не чули. Крім того, аби освоювати землі, що оточують село, необхідно отримати дозвіл безпосередньо від Кабінету міністрів. Третій варіант, який називають у мерії – новий цвинтар біля словацького кордону. Ще у 2013-му мерія розробила кошторис на нове кладовище у районі пункту пропуску Ужгород між об'їзною дорогою і вантажним терміналом. Тоді лише за виготовлення документації витратили 450 тисяч бюджетних коштів. Навіть назвали загальну вартість проекту у 22 мільйони гривень. Передбачалось, що розраховане на 15 тисяч поховань нове кладовище діятиме 25 років. Якщо проект біля словацького кордону втілять, то всі ці дерева зникнуть. Вирубати планують 15 гектарів лісу.
Міський голова переконує, звернувся, зокрема, до народних депутатів закарпатців, аби ті посприяли передачі земель поблизу об'їзної дороги, а з ними і всіх насаджень, місту. Тоді внесуть зміни до генплану Ужгорода і візьмуться за реалізацію проекту. Та на узгодження юридичних аспектів піде рік, а вже зараз основний цвинтар, де здійснюють поховання, Барвінок, вичерпує свій ліміт. Статистики такої немає, але... Ну, на півроку, ну, максимум, це вже що можна бути до кінця року. Оці виручають подвійні місця. З кожним місяцем проблема ускладнюється, а єдиного варіанту вирішення питання у міськради, схоже, нема. Та якщо нема конкретної мети, чи доречно говорити про терміни її досягнення? Знову без води. Сьогодні коротняни. Населений пункт є найбільшим боржником водоканалу. Сільрада завинила комунальному підприємству більше 8 мільйонів гривень. Тому селу з населенням у 1500 людей радикально обмежили водопостачання. Вода у кранах мешканців коротнян буде лише з 7 до 8 ранку та з 19 до 20.30 вечора. Тобто всього 2,5 години на добу. Ужгородська влада вимагає від Коротнянської сільської ради терміново вирішити питання реструктуризації заборгованості. Це тупик для підприємства при наличі таких заборгованостей по налогам перед бюджетом, при ситуаціях з електроенергією, яка виникає ежемесячно. Треба було б розуміти, як вони будуть гасити цю заборгованість, на що ми можемо рахувати. Долар у вільному плаванні. Національний банк України збирається скасувати індикативний курс і перейти до єдиного курсу іноземної валюти. Про це регулятор домовився з керівництвом великих банків. Поки ж в Україні фактично існують три різні курси. Офіційний банківський, по ньому долар купити неможливо. Трохи вище – комерційний, його, як правило, використовують для взаєморозрахунків. І нарешті реальний, за яким валюту продають на чорному ринку. Різниця між курсами часом досягає 8 гривень на одному доларі. І якщо Нацбанк перейде на ринковий курс, це мало позначати, що валюта, щоправда дорога, з'явиться у вільному продажі. Сьогодні в Ужгороді долар уже здорожчав. У банках міста за нього правлять в середньому 17 гривень. Встановлення єдиного курсу позитивно вплине. Друге питання в тому, який він буде, великий, маленький, це вже питання зовсім інше. Але позитивним тим, що він має бути єдиний. У нас Закарпатська область має велику, ну, багато кордонів. Малий, середній бізнес дуже багато має зв'язків. Вони, коли їдуть за кордон, не мають розуміти, де його купити і де його продати, хто його хоче купити. Ми запитали у закарпатців, де вони купують валюту і за яким курсом. Що почули у традиційній рубриці «Громадська думка». Зараз вони скільки? По 16-14, так? 16-14. Ну, а так взагалі, якщо брати, то по 20. Ні, не купляла, нема за що. Я не пробував, я не купую валюту. Я працюю на державній роботі, в мене немає коштів, щоб її купляти. Не знаю. Як виходить? В якому розумінні виходить? Ну, чи є долари, чи є? Не пробував, не виходить, немає за що купляти. У різних банках, на Швабській, там декілька банків поруч. Не вийшло. Не пробував, ну, чув, що не виходить. Ні, тільки здавав, купляти не купляв. Тоді було, але більш-менш в другорядному банку, не було в основних банках тоді валюти, долари шукав. Валюту не купую. А чому? А тому, що в мене стільки грошей нема, чесно. Купую валюту. А де купуєте? Ну, думаю, що завтрашнього дня вдасться купити в банку, згідно цієї постанови. А так купую в основному валючки. Про інші актуальні новини з життя області у нашому короткому огляді. На Закарпатті формують базу даних родин, готових прийняти переселенців зі сходу України. Закарпатцям пропонують запрошувати до себе на тимчасове проживання людей із постраждалих регіонів, зокрема і дітей, питання про евакуацію яких із зони бойових дій стоїть особливо гостро. З відповідними заявами краяни можуть звертатися до регіонального штабу з питань соціального забезпечення громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Номер гарячої лінії – 0312.
16-61-22-20. Закарпатська обласна адміністрація вже підтвердила Мінсоцполітики готовність надати притулок 850 дітям із зони АТО. Також область попросить у Кабміну грошей на завершення будівництва об'єктів з 80-відсотковим ступенем готовності. Їх також хочуть пристосувати під житло для внутрішніх біженців. В обласному центрі встановлять додаткові камери відеоспостереження. Ужгородський міськвиконком прийняв рішення про програму впровадження системи відеоспостереження у місті на 2015 рік. Тепер її мають затвердити на сесії депутати. Чиновники наголосили, це робиться для безпеки містян. Щоправда, скільки грошей виділять на техніку, поки не озвучили. І поскаржилися на попередників. Мовляв, у 2014-му після зміни влади у місті це питання занехайли. Накопичили борги за обслуговування камер, а нові не купували. Згідно з новою програмою, камери відеоспостереження встановлять на вулицях Феденця, Перемоги, Заньковецької, площах Жупанацькій, Курятовича та Петефі. В Ужгороді розриють набережну та ще десяток вулиць. Дозвіл на проведення земляних робіт видав міськвиконком. Прокладатимуть комунікації, зокрема каналізацію, до багатоквартирного будинку на набережній Незалежності 9. Відтак розкопають не лише саму набережну, а й вулицю Небесної Сотні. Оскільки ужгородський КШЕП, який зазвичай займається такими справами у фінансовій скруті, відновити асфальтне покриття зобов'язали підприємця, який і проводитиме роботи. Будівельна фірма наче погодилася облагородити територію і облаштувати сквер. На Драгобраті заблукали туристки з Харкова. 31-річна жінка та її 7-річна донька втратили орієнтир під час проходження туристичного маршруту гірським масивом у районі гори Стіг на Рахівщині, повідомили в управлінні ДСНС у Закарпатській області. Рятувальники шукали туристок упродовж кількох годин. Медичної допомоги ані мама, ані донька, на щастя, не потребували. Стан їх здоров'я задовільний. Відтак, туристок доправили на гірськолижну базу, де ті оселилися. Рятувальники попереджають, в горах досі зберігається небезпека сходження лавин та просять не забувати про правила безпеки. А тільки відповідними затвердженими гірськолижними трасами, які вже є визначені. Бо найчастіше випадки такі стаються з-за того, що люди нехтують правилами, йдуть незнаними тропами кататися, як то кажуть, і тим самим можуть спровокувати самі сходження снігових лавин, а то ще гірше снігових карнізів чи надувів. Залишайтеся з нами, попереду друга частина випуску. Тотальна економія на відпочинку. Закарпатський туристичний ринок переживає не найкращі часи. Страшний діагноз. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Ми розкажемо історію ужгородок, які навчилися боротися з хворобою. Угорське консульство таки отримало необхідні документи для оформлення шенгенів за біометричними паспортами. Кілька тижнів з початку 2015-го візові центри посольств країн ЄС відмовлялися приймати у громадян України біометричні документи для оформлення віз. Відтак виникли затримки з виготовленням віз. Проблема виникла через те, що МЗС не передало достатньої кількості паспортів, щоб посольства могли звірити зі зразком і перевірити справжність кожного окремого паспорта. Закордонних справ уже визнало провину і буквально сьогодні ситуацію виправили. Оскільки в пресі з'явились публікації, український МІД передав ці образці представникам шенгенських стран, і ми теж отримали, вже маємо в своєму розпорядженні образці нових українських паспортів, так що насправді ніяких задержок не буде. Європейський відпочинок для закарпатців здорожчав утричі. Іноземні туроператори підвищили ціни, а падіння гривні зменшило купівельну спроможність людей. Туристичні фірми фіксують скорочення замовлень на 20-50%. А експерти кажуть, зиму переживуть не всі закарпатські туроператори. Подробиці – далі. Олексій – мандрівник зі стажем. У свої 18 вже встиг побачити більше 20 країн. Два місяці тому їздив у Відень і вперше відчув – Європа віддаляється. Хлопцеві довелось економити майже на всьому. Менше екскурсій з найнятим екскурсоводом. Тобто, просто ходив по місту ніби сам. Сам для себе влаштовував екскурсії, за допомогою інтернету дізнався якісь цікаві факти, якісь цікаві місця, куди можна піти. 150 євро буквально за дві ночі в більш-менш непоганому готелі. Тобто досить важко. Більшість турів, що пропонують в агенціях, прив'язані до євро чи долара. Для українців, котрі мало не щодня втрачають купівельну спроможність, відпочинок став розкішшю.
Європа, звичайно, стала дорожче в порівнянні з минулою зимою майже в 3 рази, враховуючи курс євро. Кількість рейсів не заповнюється чартерних, і в зв'язку з цим виникають горячі такі пропозиції. Клієнтів суттєво поменшало. Деякі фірми фіксують 50% скорочення замовлень та збільшення відмов від турів. А ті, хто все ж хоче на відпочинок, купують недорогі поїздки по 600-700 доларів. Це здебільшого Єгипет. Європа дорожча у рази. Зменшення відпочивальників спричинить скорочення турів і серйозно вдарить по туристичному бізнесу, прогнозують експерти. За тими чинішими прогнозами, понад 50% туроператорів зиму не переживуть. В цілому можна говорити про те, що індикатори говорять про скорочення кількості турів, кількості пакетів і кількості людей, які будуть відпочивати і подорожувати. Нині більшість закарпатців зимовий відпочинок проводять не в Татрах чи Альпах, а у рідних Карпатах. На Закарпатті кількість приїжджих туристів суттєво не зменшилася. А чи продовжують краяни їздити за кордон, ми поговоримо із директором туристичної фірми Наталією Хольовицькою. Вітаю вас, Наталя. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на ринку туристичних послуг Закарпаття? Зараз ситуація для туризму, звісно, не найкраща. В зв'язку з усіма подіями, з економічною, з політичною ситуацією в стране. Однако люди постоянно жить в стрессе не могут. И, разумеется, позволяют себе какие-то не дальние поездки, не очень долгие поездки за границу в том числе. Если говорить более подробно, то какие-то дорогие поездки, конечно же, стали позволять себе значительно меньше людей. Как обычно, люди сейчас нацелены на более такие экономичные поездки. Что подорожчало, якщо подорожчало, наскільки? Существенно не подорожало ничего. То есть в евровом, в долларовом эквиваленте приблизительно цены остались те же самые. Для нас, поскольку зарплату мы получаем в гривнах, разумеется, цены повысились. Несколько повысились цены, если, допустим, ехать в страны Европы на обслуживание, то есть на питание, даже в евровом эквиваленте. Да, то есть, ну, где-то там евро 2+, там на катание, евро 2+, ну, это все, конечно же, складывается в такой в рост. А куди саме найчастіше їздять, найпопулярніші напрямки можуть? Ну, поскольку зараз зимній сезон, розуміється, лижні курорти. І в зв'язку з цінами, як я сказала, кількість туристів, допустимо, в Австрію, Швейцарію значительно уменьшилось. Значительно, существенно уменьшилось. Ну, крім того, що, крім цього, ще поїздки, допустимо, в такі, ну, країни, як Швейцарія, Австрія, требують більш довгого періоду, відповідно, більш економічно високі ціни, да? Більше людей їздять поближе сюди, в Словакію, в Польщу. Зараз ввели біометричні паспорти. Як це вплинуло на роботу туристичних фірм? Єдине, що хочу сказати, що біометричні паспорти на даний момент не дають ніякої вигоди для туристів, абсолютно. Може бути, навіть трохи ускладнюють систему відкриття віз, тому що на даний момент біометричний паспорт не дає можливості безвізового посещення шенгенських країн. Наоборот, ті, хто володіють біометричними паспортами, для відкриття віз повинні будуть здавати відпечатки пальців в консульстві, відповідно, потрібно їх особисте присутствие. Если паспорт не біометричний, то этого не нужно. Є такі туристи, які купують поїздки тільки для того, аби відкрити візу. Ми з такими туристами не работаем. На самом деле, ну, наверное, есть такие туристы, которые, ну, это нельзя назвать туристами, но сейчас ситуация очень жесткая во всех консульствах, без исключения, очень жесткая к тем туристам, которые едут за границу именно с этой целью. Проверяется, пересекли ли туристы границу вовремя, поселились ли они в данном отеле, сколько дней они прожили в этом отеле и так далее. Мы это тоже очень жестко отслеживаем, и у нас таких туристов нет. А як ви можете виявити, що людина от саме з такою метою хоче виїхати? Ну, на самом деле, вот со стопроцентной уверенностью, конечно же, это сложно выявить, но мы всех абсолютно туристов предупреждаем, что даже если вы, допустим, обратились к нам для того, чтобы получить мультишенген, такие люди есть, и ничего в этом зазорного нет, потому что
Допустим, словацкое консульство официально объявило о том, что люди, которые будут посещать Словакию с целью туризма более или менее регулярно, им будут открыты мультивизы. И до сих пор эта система действует. И те, кто не нарушает визовый режим, как правило, получают мультивизу на полгода, на год, на два, на три, до пяти лет, если человек ездит постоянно. Это очень удобно, потому что можно несколько раз ездить в Словакию отдохнуть, можно съездить в другие страны, можно поехать летом, не тратить свое время, не тратить свои деньги на открытие виз в следующий раз. А до Закарпаття едут туристы, чи вы таки не відстежуєте? Нет, почему? Мы работаем и на прием в Закарпатье тоже. Едут. Едут, но не сказала бы, что очень много. Не так много, как ехала раньше. Это связано с финансами в том числе. И с тем, что люди меньше стали обращаться в турагентство с целью поехать по Украине. Потому что есть системы бронирования, люди садятся на машину и едут. Потому что нет такого ажиотажа, как раньше, что вот не было мест, например, в отеле. Отелей достаточно много, если нет, то другой отель можно забронировать, это реально. Зрозуміло, дякую вам. Спасибо. 3,5 тисячі краян щорічно чують вердикт лікарів – у вас рак. У структурі захворюваності перші місця займають злоякісні пухлини легенів та молочної залози. Основна причина сумної статистики – пізня діагностика та відсутність профілактики. 4 лютого, у день боротьби проти раку, світова спільнота вкотре закликає уважніше ставитися до власного здоров'я. На цьому наполягають і ужгородки, котрим довелося зустрітися із страшним недугом сам на сам. На заняття у фітнес-центрі Наталія та Любомира сповнені позитивом. Нині вони енергійні та усміхнені, бо діагноз рак молочної залози позаду. Нелегка битва з недугою загартувала і змінила ставлення до життя. Пульпірування в груді обнаружили опухолі, буквально через 3 дні мене вже прооперували. Тобто рак виявлений був на ранній стадії, що дуже важливо. Тому, звісно, совет всім жінкам – любіть себе, ви повинні себе самі ощупувати грудь, там, лежа, стоя, сидя перед зеркалом. Пережити операцію та виснажливе лікування – випробування не для слабких. Однак найважче подолати пригнічений психологічний стан. Мужньо дивитися в очі завтрашньому дню і бути готовою до випробувань долі – прерогатива сильних жінок. Бувають рецидиви, бувають, треба весь час ходити в онкодиспансер або до якогось лікаря участкового свого онколога, бо ми не можемо всього того знати, що знають лікарі. Хочеться жити, життя прекрасне, життя, прекрасне. Фізичні заняття – обов'язкова частина реабілітації. Тренування мають свою специфіку. Тривалість – 30 хвилин. За цей час жінки, котрі мали пухлину, виконують спеціальні вправи для лімфовідтоку та відновлення молочної залози. Систематичні заняття дають змогу на 30% зменшити ймовірність рецидиву. Інструктор з фітнесу Надія каже, тренування – взаємовигідна співпраця. Жінка дає своїм особливим клієнткам поради щодо занять, а сама вчиться у них позитиву. Як вони почали сприймати життя, вони почали цінувати кожну хвилину. Ну і багато хто з них навіть каявся, що до того, як вони були здорові, скаржились на такі елементарні речі. І зараз вони цінують взагалі кожну хвилину. Оце для нас взагалі, для нас здорових, це взагалі заряджає теж позитивом. Статистика свідчить, виникненню 43% ракових захворювань можна запобігти. Спорт, здорова їжа, вакцинація проти вірусів, які викликають рак печінки і шийки матки – все це допоможе вберегтися. Життєвий досвід наших героїнь красномовний, своєчасна діагностика, увага до власного здоров'я та сила волі допомагають боротися з хворобою. 10 років скитань по кабінетах, купа письмових відмов, ще більше усних відмовок. Пенсіонерка з Ужгорода перетерпіла все заради клаптика землі. Та намарно. 69-річна Марія Крьока пороги чиновників оббиває, аби приватизувати кілька соток під гараж. Після трудового каліцтва жінка отримала спеціальний автомобіль для інвалідів. Та куди старенькі подіти своє чи не єдине багатство, дивіться у нашому сюжеті. Приватизація гаража для 69-річної Марії Крьоки перетворилася на нескінченну епопею. Уперше до міської влади звернулись у 2006-му. За майже 10 років землі не видно, а в руках – купа відмов. Сама ходила, а хто ж буде за мене ходити? Сама ходила.
Сама ходила і відкази, і відкази, і відкази, і нічого. І дзвонила на гарячу лінію у це Міністерство юстиції. Вона недавно дзвонила. І теж відправили документи до міської ради. Ну і що ця міська рада? А міська рада нічого не робить. Зараз жінка сам на сам із проблемою. Відійти від хати, аби купити хліба – подвиг для старенької з хворими ногами. Благо, допомагають сусіди. Вони найближче тут. Марію Михайлівну називають ніжно – бабушка. А Мар'яна Решетар, яка живе навпроти, не тільки підтримує, а й допомагає як медик. Бували такі, що в неї тиск піднімався, бували такі випадки, що ми і швидку викликали, щоб було погано там на серце було. Були такі випадки, що амбулаторно я її колола там різними від тиску, від серця. Аби купити ліки, жінка економить, та зробити це за 1100 гривень пенсії не так просто. Просити грошей не звикла, тож у свої майже 70 не перестає працювати. Її годувальниця – старенька швейна машина, практично ровесниця Марії Михайлівни. За нею шиє перини, потім сама ж їх набиває пухом. За тепло, зроблене руками, люди дають сотню гривень. А так, ну, вистачає. Ну, так, це не вистачає такому, знаєте, хто не вміє собі то розподілити. І хто дуже багато хоче, і дуже добренького хоче. А я поїм, я виросла у таких давно условіях, що тепер то для мене то не страшно. Жінка працює і на землі, яку роками не може приватизувати. Виходить незаконно. Каже, готова за це сплатити штрафи. Юристи пояснюють, процедура приватизації земельної ділянки під гараж однакова для всіх. Звертаються з відповідною заявою до відповідної місцевої ради за місцем знаходження земельної ділянки. До заяви додаються графічні матеріали із розташуванням даної земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу. Ну, треба паспорт, треба ідентифікаційний код і графічні матеріали. Ці всі документи жінка приносила та відмовляли. Нещодавно виявилося, ділянку приватизували. Ще в 2006-му. Натомість запропонували звернутися в управління архітектури, аби підшукати альтернативне місце для гаража. Після цього надійшла заява до нас у відділ від громадянки Крьоки, але у зверненні було зазначено цільове призначення не для індивідуального гаража, а для індивідуальної житлової забудови. На момент розгляду цієї заяви діяв мораторій. Тож землю жінка не отримала і після цього звернення. Натомість у міськраді пояснюють, для індивідуальної житлової забудови жінка попросила аж 10 соток. Отримати таку ділянку в Ужгороді практично нереально. Але після нашого візиту чиновники пообіцяли знайти невеликий клаптик під гараж. Щоправда, де саме, не уточнили. На завершення про спорт. Закарпатські лижники змагатимуться в Іспанії. 4 лютого стартує зимова універсіада в місті Гранада. Честь нашого краю захищатимуть двоє спортсменів з Ужгорода і один із Рахівщини. Вони відправляються до Будапешта, а вже звідти полетять на Піренейський півострів. Хлопці зізнаються, розраховують на успіх. Хоч умов для підготовки бракувало. Денис Фазикаш продовжить. Настрій бойовий, погляд зосереджений. Два кращих гірських лижника та найвправніший сноубордист Закарпаття вже вночі їдуть на головний старт року. Вони студенти, а значить універсіада для них як Олімпійські ігри. Обичні змагання, але до них треба ставити як серйозно, щоб виграти. Буду десь в п'ятерці, в тройці найкращих на універсіаді. Це не чемпіонат світу і не кубок. Спортсмени зізнаються, почали тренуватися лише минулого місяця. Чекали на сніг. Тобто у нас підготовка, перший сніг був в грудні, кінець грудня. Це збір в грудні, і то його не можна назвати повноцінним, тому що нам для того, щоб повноцінно тренуватися, треба трасу. А це була в нас вільна їзда, тому що трасу не можна було ставити в Буковелі. А через брак грошей не всі спортсмени змогли поїхати на збір за кордон. Хтось їздив за власні кошти в Австрію, а це мінімум 500 євро за збір. Більшість готувалися вдома. Не, звісно, недостатньо для рівня універсіади, але будемо дивитися на результат. Тренуванням тренували тільки слалом і гігант, а скоростні види не було можливості, де тренувати. Якби, ну, то треба від окремо траси перекривати, і скоростні види якби ми не дуже так тренували. Тим не менше, наші гірськолижники випробують сили в усіх чотирьох дисциплінах спортивної програми. Гірськолижники змагатимуться у супергіганті, суперкомбінації, слаломі, а сноубордисти – у слаломі-гіганті.
Такими були інформаційні деталі середи. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте про проблеми, які потребують висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.